Вітання, любі глядачі. Сьогодні в ефірі актуальне в інтерв'ю. Мене звати Марисою Томашевською. Сьогодні у нас незвична локація. Ми знаходимося в музеї футболу. І поряд зі мною заслужений журналіст України, ведучий Київ Лайв, 60 хвилин з Василем Климчуком. Василь Климчук. Зокрема, цю людину я знаю, можна так сказати, 21 рік, тому що 21 рік тому пан Василь приїздив до школи у клас, де я навчалася, разом з проєктом «Кращий клас України». І там ми зробили світлину, на звороті якої ви написали, що коли виростеш, приходи до нас працювати. Тож, з тих пір пройшло немало часу. Ви змінювали місце роботи в певній мірі від більш розважального контенту до політичного. На вашу думку, чому в Україні сьогодні стало актуальним питання про політичних програм? Чи це часом не вплив Революції Гідності? Марися, по-перше, дійсно, стільки років, я от згадую ту мандрівку, якби так воно все з цим проєктом «Кращий клас України». Просто в той час ми намагалися робити те, що ніхто не робив, і дивилися на те, щоб дійсно люди молоді, малеча, по суті, вона надихалася якимись, не знаю, там, результатами, досвідом і так далі. Правильно ви сказали, там, міняємо стилістику праці, але це, можливо, з віком, знаєте, як приходить від розважального до серйозного. Революція гідності, вона важлива, звісно, але генеза, яка відбувається в суспільстві, я думаю, що вона проходить революцію гідності і інші етапи, просто якби, історична хода. Я не можу сказати, що щось залежить безпосередньо від Революції Гідності. Так само залежить і від Революції 2004 року, як на мене. Так само залежить щось від 95-го року, коли була Конституція. Щось залежить від 91-го року, коли був незалежність України. Щось залежить від 90-го, коли була Декларація про суверенітет. І знаєте, воно якби все пов'язано. І 30 років, які ми визначаємо на сьогоднішній день, воно дає ще більше запитань стосовно історії, аніж відповіді на це. І те, що там популярна політика і так далі, бо політика, вона є всередині будь-якої тематики. Що не візьми, там скрізь політика. Економіка – це політика, медицина – це політика, там, я не знаю, відпочинок – це ж політика, саудіти в Буковеліці – це ж політика. Про саудіти. Дороги – це теж політика. Це все політика. За великим рахунком, бо в нас суспільство так налаштовано, ми українці, ми весь час щось, ми не любимо, ми сперечаємося, ми незадоволені, ми там не поважаємо, ми і так далі. Ми просто такі. Я знаю купу народу, які є підписниками в мене на каналі, які живуть за межами України. І каже, ми повертаємося там за рік в Україну чи за півтора. Ви не уявляєте, як ви міняєтеся. Кажу, у вас дороги міняються, у вас там на митниці міняються люди, полісмени міняються у спілкуванні, а ви весь час незадоволені. Да, отак. Хотіла задати питання про саудитів, але задам питання про дороги і зміни. Для вас зміни під час революційних оцих подій конкретні відбулися коли? Особисто для вас? Як для мене зміни? В українському телебаченні, зокрема. Просто нові олігархи прийшли на місце старих, все. Тобто з'явилися нові гроші. Для мене, я як був там в 90-му році, коли я прийшов на телебачення, там мені було 18 років. І коли я, по-перше, побачив Чорновола в себе на ефірі, там, потім УТН, потім 91-й рік, потім Леонід Макарич там, і так далі, потім Леонід Данілич, потім Віктор Андрійович, там Помаранчева революція, всі знають, що я там був просто всередині. Що родину вивозив за Київ і так далі. Для мене нічого не помінялося. Я живу в цій країні, я її а люблю, поважаю, міняти не збираюся. І хочу, щоб якомога менше ідіотів було в керівництві цієї держави. От і у все. Вас була можливість залишитися в Сполучених Штатах Америки. О, да. А ви звідки знаєте? Знаю. Але чому ви не залишились? Не знаю, от не залишився. Це про патріотизм? Навірно, десь так. Було реально, я ж на контракті був, я працював, там багато, є колеги, які поїхали так само на тих програмах, як і я, але вони там залишилися, бо коли я приїхав типу на стажування в «Голос Америки», вони подивилися там портфоліо, сказали, так, от, погнали.
Кажу, да ні, пацани, давайте 3 місяці, я собі якось, можливо, злякався, не знаю. Про Дельту повернусь до цього питання. Зараз, ну, зокрема, нещодавно, ви говорили на своєму ютуб-каналі, до речі, вітаю, він досить активно розвивається. Ви ще не підписані? Підписуйтесь, будь ласка, на канал Василь Пламчук. Так, я сподіваюся, що всі, хто нас дивиться, зайдуть в ютуб. Так, ютуб у всіх. Це не на правах реклами, це... Це просто на правах респекту вважу. Я просто радий вас, Марися, бачити, ну, серйозно. Ви там говорили про вакцинацію, і мене хвилює те, що зараз от нові спалахи Дельти, а тим не менше туристичний сезон продовжується, і до нас приїжджає дуже багато цікавих особистостей на відпочинок. 100%. Що це? Як це можна трактувати? Це шок. Це для мене культурний шок. Якщо в нас є час, я... Ну, по-перше, на Буковелі про маски ніхто не знає. Це зразу скажу. От. По-друге, я сам щепився двічі. В мене є вже сертифікат вакцинації. Все. Що стосується цих хлопців і дівчат, які тут ходять в паранджах і так далі. Я десь місяць тому перший їхав на Буковель. І пам'ятаю, тут от села в районі Яремчі, колись, свого часу, то там цей уазик стоїть, ну, типу, для мандрів в горах, то там стоїть, там через 3 двора стоїть, там в тому дворі стоїть. Ну так. А це їду в одному дворі 50 уазиків, наступний двір 20 уазиків, ще 10. І я коли заїжджав, в кожному з тих уазиків сиділи бородаті хлопці. Ну я в кіно, не знаю, там, ну, там маджахеди чи що. Ну просто я розумію, що це все бізнес. Тобто люди під цей туризм закупили собі ці уазики, квадроциклів повне, тут не було тут ніяк, ніколи. Потім я згадую, а це в них Курбан-Байрам. А значить, я бачу на Буковелі оголошення арабською «продаю баранів». 3-400 коштує один живий баран, причому вже, якщо хочете, його освіжують прямо тут, кладуть той уазик, і вони їдуть на полонину, і свято гей-гей. Тобто, розумієте, що я говорив із саудітами, і от була родина з Оману, вони тут зупинялися, до речі, і теж там Катар. Вони летять сюди, тому що Європа закрита, а тут вони мають зелені ліси, вони мають дощ, вони мають вітер, вони мають гори, і вони мають, ну, плюс-мінус недороге харчування. І безпеку. От дуже-дуже важливо, кожен з них каже, тому що безпечно. Але ж подейкують, що саме ці туристи будуть розвивати тут свій туризм. Ну так і хорошо, так нам треба втрутитися в їх розвиток і якби, ну, якби очолити цей процес. Можливо, це зроблено все з метою інвестування нового? Ні, не знаю, яке інвестування, не інвестування, просто наступного року відкриється Європа, вони, звичайно, цей потік весь переорієнтуються, переорієнтуються гроші. Я просто хочу сказати, вони летять сюди своїми лоукостами. Лоукост їх, ну, з того, що я з ними говорив, на одну особу коштує туди-назад 620 євро. Це дорого. За 620 євро з Києва можна через Амстердам в Штати злітати і назад. І ще, якби, там щось дьюті-фрі купити. Вони лишають в Києві там чи у Львові, вони живуть в гарних готелях, причому не в однокімнатних, бо у них там родина 4, 8, 10 людей. Вони лишають в середньому плюс-мінус під 400 євро в день, тільки в готелях. Плюс вони їдять, плюс вони шопінг. Нас, я не знаю, як у Львові, в Києві ретейлери просто в захваті. Насправді, бо прийшли саудіти, прийшли катарці, скупили весь там Томі Хілфігер, і всі задоволені, там, я не знаю, Адідаси, Найки і так далі. А стосовно того, що на наступний сезон, якщо не передавимо, ну я маю на увазі наших бізнесменів, якщо трошки там якби з цінами і так далі, може наперед будуть продавати, то ми отримуємо цей потік. Це ж ті гроші, про які мріють, ну, кожна там територіальна громада і так далі. Я не закликаю паляницю написати арабською в'язю, але в принципі це гроші. Але ж вони залишують більшість з них, ми ж не знаємо, з чим вони приїхали. Ну, вони приїхали, звісно, з тестом. Але... Ні, вони з вакцинацією приїхали. Так? Я з багатьма говорив, у них всі по 2 Pfizer'а вже давно. Тобто політичне і безпечне зберігається. Ну, найголовніше, що безпечне. Політично, ну яке політично? В нас, якби там хто не сварив, от подивіться, Зеленський двічі літав в цей в Катар. Да? Катар на сьогоднішній день, да, це там не супер-пупер фінансовий осередок на Близькому Сході, там він сірий до певної міри, але це гроші. Це як, знаєте, як Ватикан в фінансовому світі.
Ну, типу, всі знають, що Ватікан крутий, багато грошей, але ніхто їх не бачив. Але всі знають, що вони є. От точно так же і Катар. І десь до певної міри якраз оці от контакти і домовленість, те, що у нас там Катар Airlines літає до Києва вже відкрито. Саудівські авіалінії – це дуже серйозно. Саудівські авіалінії – це дуже серйозно. Там халяль, там все якби має бути. І те, що вони приїхали, і ота от робота політична і наших цих надзвичайних повноважних послів, вони реально привезли гроші. Причому вони привезли гроші не якісь там ефемерні, а вони привезли гроші власникам садиб, власникам цих уазіків, там, тих, хто баранів вирощує. От про що мова. Це серйозно. Це серйозно. Зокрема, те перейду до того, що відбувається зараз на українському телебаченні, після того, канали Медведчука закрили, почали з'являтися. Ну, звісно, почали з'являтися нові телевізійні канали. Хочу поговорити про четвертий канал, український інформаційно-розважальний телеканал, канал високої чіткості. Чи він дещо мені здався проукраїнським, навіть ну про дуже патріотичним? Чи не зумовлено те, що людям зараз потрібно? Ну вони якби дивилися більше раніше, була розпорошена публіка, а тепер хочу всіх сфокусувати в один напрямок. Чим це зумовлено? Ви знаєте, я не дуже б мені хотілося там на дуже тим високі там космічні кораблі бороздять простори Вселенної. Я хочу сказати наступне. Якось в суботу, в якусь суботу, багато років тому, в Зальцбурзі, Австрія, я вімкнув ОРФ, це їх державний канал, там перший канал. Включив ОРФ-2. Знаєте, що вони в суботу транслювали? Вони транслювали гуляння народні, забави. Великий намет, всі сидять пиво п'ють. Там якісь фольклорні колективи, все німецько, ну якби австрійці і так далі. Їх більше нічого не цікавить. От розумієте, коли в суспільстві все нормально, вони політикою не цікавляться взагалі. Коли суспільство не хворе, воно політикою не цікавиться. Воно цікавиться врожаєм, як його продати, як потім відсвяткувати, якої якості пиво, вино буде, хліб, там, яйця і так далі. В нас суспільство збочене. Я прямо про це говорю. Я вважаю, що воно хворе, тому що коли в країні в рейтингах перші позиції займають політичні шоу, це щось не так в нашому суспільстві. Але за часів Януковича було більше розважального контенту. Але суспільство було нездоровим. Ну, я не буду з вами сперечатися, це треба статистику дивитися, бо це якби дуже тонка така матерія. На сьогоднішній день справді ну, в нас таке враження, що є політика і футбол. Бо немає нормального там контенту, да, і футбол, за великим рахунком, там ми все переживаємо, Шевченка, Рібров, там Амаркевич буде, не буде, там і так далі. От, просто, ну, як на мене, жарт такий був колись, якщо ви не цікавитеся політикою, то політика буде цікавитися вами. На жаль, ми якось ну, от не там ми. От ми всі, наше суспільство не там, ми не повинні в цій політиці бути. Мені байдуже ім'я прем'єр-міністра. Я йому плачу гроші, ви йому платите гроші, хлопці йому платять, діти наші платять їм гроші, хто там випросить, бо вони на податки наші живуть. Вони не мають права робити те, як їм заманеться. І я не повинен знати, як його прізвище. Я його наняв на роботу, хай він мені зробить, щоб світло був, газ був, щоб комфорт був, повітря було і так далі. Щоб там перевезення, квитки, і щоб воно все працювало. І мені не треба субсидій, мені треба, щоб газ не коштував 7,99, а хай газ коштує там 4, як положено. Але не треба цих субсидій, бо це теж ми з вами платимо ці субсидії. Ну, якби в такому плані. Але ми від цього всі залежимо. Але чому у людей свідомість? Нав'язані якісь стандарти? Інша свідомість у людей? Не кожен мислить так, як ви щойно говорили. Ну, це якби, ну, це абетка. Як, ну, можна не мислити, да, можна жити в цій парадигмі. Колись був фільм такий, ну, знаєте, популярний «Матриця», не знаю, бачили там кілька варіантів. Оце таке враження, що от «Матриця», яку малюють ті, хто хоче вкрасти, вони на всіх революціях, вибачайте, я так буду відверто, б'ються за те, щоб сидіти біля корита і красти. Ну так, на жаль, нас і помаранчева революція, і революція гідності. Я ж не буду про Порошенка вам розказувати, про Яценюка розказувати, про Віктора Андрійовича там розказувати, і там хлопців біля нього. Вони живуть в сусідньому селі зі мною, я їх всіх знаю. І що вони хапанули, як вони хапанули, ну це якби така історія. Але, на жаль, знаєте,
коли суспільство йде з відкритою душею, завжди є той, хто користується цією душею і знімає вершки з цієї всієї історії. І намагається створити парадигму, при якій він може ці вершки знімати і далі, і далі, і далі. Навіть в державі найкращий бізнес – це комуналка, камірне. Скажіть, а щодо Авакова, чому думаєте щодо його відставки і чому це не сталося раніше? Я вам скажу так, хірургіня, яку звинувачували, вона вийшла на роботу. В неї тепер арешт не цілодобовий, а тільки нічний. Вона повернулася в свою операційну, буквально от на днях. Вона ще не оперує, вона ж, знаєте, кардіохірург дитячий, але вона вже ходить. От вам відповідь на запитання. Значить, була навіть не помилка, значить, була величезна проблема. І при всій монстеризації Арсена Борисовича, ну, мені здається, що він там в Італії ще довго буде вирощувати виноград. Чому такі люди з'являються в політиці? Ну, це як... Тому, хто осідлає процес, той... Я все одно не вірю, що більшість людей не бачить. Більшість людей бачить, але нічого не зробити не можуть. Соцмережі в нас найкращий меч. В соцмережах нас всі все знають, але просто на те ніхто не зважає. А чому ви не йшли до політики? Вам пропонували, мені здається. Ну, я тому, що я хочу сісти в будь-який момент, приїхати в Буковель там, чи поїхати на море, я хочу зі своїми дітьми гратися, з вами спілкуватися і так далі. Я не, ну, мене це не цікавить абсолютно. Але ж дуже багато зараз молодих незаангажованих політиків в Верховній Раді. Незаангажованих, це ви про що? Ну, люди просто... Це ви про що? Просто люди, які просто прийшли до влади для того, щоб творити щось хороше. А, ну да. Вони так і прийшли, дякуючи Володимиру Олександровичу, вони так і прийшли і творять. А партія «Голос»? Знаєте, як це в російських фільмах? Ти що творіш? Оце вони так творять, ну, чесно кажу вам. А що партія «Голос»? Ну, що партія «Голос»? Я Вакарчука Славку, ну, знаю, він тільки з'явився, що, ну, у нас доброго ранку, вони там всі з'являлися тоді. Всі геть, від Іри, Іра Білик, там... На Ері, так? А? На Ері. На Ері. Ну, ще Ери не було. Ще був УТ. Ще був УТ, всі вони там молоді приходили. Всі групи, які от зараз монстри, ну, всі, Грінгрей там всі. Потім ми ж робили Таврійські ігри перші, ну, в живому ефірі ми робили трансляції на кораблях, які вже зараз продали, вже там вони десь втікли в Росію, ті кораблі, але ми ж ними ходили Дніпром. Було ж видно, що це, ну, штука штучна. Слава ж заходив депутатом ще за Ющенка. Так, я пам'ятаю. Зайшов, сказав, ні, не можу, піду я. Пішов, так. І тут Слава повертається, буду я. Заспівав класних пісень, і всі подумали, ага, значить, раз чел пише пісні. Розумний доволі. Ну, ніхто ж не каже, що він нерозумний. Я була на презентації. Ну, супер, я ж не так не кажу, ну, супер, так. Абсолютно. Але він розумний в музиці. Розумієте? Кожен, ну, людина розумна в своїй. Хтось класно квасить помідори, хтось супер збирає гриби, хтось там мега-монстр на станції техобслуговування машин. Хтось там, ну, це не обов'язково, що він тут монстр, він приходить в парламент і теж там монстр. Він прийшов в парламент, а там, ну, все по-іншому. А потім же ж, розумієте, коли ми говоримо, що він розумний, людина бере і їде виступати в Білорусь, хлопці, які там танчики оці пишуть, він, причому не оформлюючи ні відпустку в Верховній Раді, не там творчу якусь там чи ще щось, там засідання його фракції, а він виступає на ювілеї танків за 300 тисяч євро. Парадокс. Ну, ні, це ми про розум говоримо, політичний. Розумієте? Тобто є просто розум в людини, а є політичний розум, це інша справа. Це коли ти дивишся на кожен свій крок, не з точки зору, що ти механік на СТО, чи ти музикант, а як ти дивишся як політик. Так, звісно. Так. Він поїхав вхопити 300 тисяч євро, він їх не вніс в декларацію, він прогуляв засідання. Ну, типу, мені не заплатять зарплату. Але чекай, в тебе ж фракція, ти ж там... Відповідальність. Ну, да, там, ледь за тебе, може, за Зеленського б не голосували, бо Зеленський, пам'ятаєте, як сказав? Так. Або ти, або я, там, якось так. Я так. Да, а ти що там? Ну,
я впевнена, що якби висував свою кандидатуру Святославу Карчук, то за нього проголосували. Ну, проголосували, ну, да, може бути. Але слава Богу, що він не висунув. Ну, як на мене. Парадокс взагалі в нашій країні відбувається, і відбувся він також і в Токіо на Олімпіаді. Марина Килипко і Яна Гладійчук заявили засобам масової інформації своє невдоволення щодо того, що їх рідного, ну, кожної дівчини рідного тренера не... Рідного тренера, вона казала, ми з ним 15 років. Значить, тренер, але там же дядько такі... Не мали змоги надіслатися для підтримки спортсменок до Токіо, так? На тлі святкування 30-річчя Дня Незалежності України, коли будуть запрошувати Андрея Бочелі... Ну, вже запросили, вже заплатили, так що не будуть, а вже. Вже так, це вже факт доконаний. Так, який... А знаєте під що? Справа в тому, що в нас же ж буде вперше ця платформа пов'язана з першою леді і джентльменами. Так, ви казали. Це чоловіки і дружини очільників держав. І пані Зеленська, вона дуже ж хоче офіційний статус, щоб ми вже заплатили, щоб вона ще, ну, якби з наших податків ще якийсь офіційний статус першої леді, ну, Бог з ним. Але для того, щоб вони нормально провели час і запам'ятали, що є така Україна, вони замовили Бачелі. Бачелі попередній раз приїздив за лям. Ну, це коли він пару років тому, бо я точно знаю, бо я знаю, хто організовував. За скільки вони зараз його привезуть, я, чесно кажучи, не знаю, але мова йде про загальні витрати на святкування в районі 5 мільярдів гривень. Ну, це з парадом, там, з пальним, там, солдати і так далі. Прильоти. Це виходить, що на Олімпіаду надіслати тренерів, які могли підтримати дівчат, спортсменів, які представляють Україну, і також заявити про Україну на міжнародній арені достойно, грошей не було. Ну, на Олімпіаду поїхало 15, там делегація було щось 300 з чимось, це там і масажисти, там всі 5-10. А поїхали 15 людей, які до фактично спортсменів не мають ніякого, ну, безпосередньо спортсменів. Але там поїхав міністр Гуцайт, його заступник поїхав, поїхали Бубка як голова нашого Національного олімпійського комітету, поїхали його заступники, ще там хтось, 15 людей. Серед них два фантастичних персонажі, ну, як моїх улюблених. Я їх знаю прекрасно, але просто. Равіль Сафіулін поїхав, це колишній депутат від партії регіонів. А він, здається, що Федерація легка атлетика, щось таке, бо свого часу у кожного нардепа було модно ну, бути президентом якоїсь федерації. Там, чи спортивного орієнтування, чи федерація шашок, чи шахмат. Ну, десь можна там щось якби взяти. І поїхав президент федерації цього лук, ну, стріляти. Я його назвав Робін Гуд з Токіо. Знаєте хто? Президент федерації? Ні. Нестор Шуфрич. Нестор Шуфрич офіційно він президент федерації, ну, стрільби з лука. І він теж поїхав. І от вони поїхали. Але ж Нестор Шуфрич сповідує зовсім іншу ідеологію. Ну, вони всі сповідують зовсім іншу. От ви питаєте, чому я не йду в політику? Бо я сповідую одну ідеологію, мені іншої не. Як можна було відправити кардинально різних з поглядом людей, які... А він президент федерації, він готував стрільців, вони ж думали, медалі будуть. А наш Львів'ян взяв і стрільнув там в сусідню мішень. Каже, так, я ж так перехвилювався, що я дивився на свою мішень, я стрільнув сусідню. І таке в нас буває. А стосовно приїзду-неприїзду тренерів, да, я погоджуюсь, що якщо людина в індивідуальному заліку, ну, виступає, це нормально, бо там якісь нюанси там спортсменка бачить, не бачить, але вона вже там чи він запрограмований на те, що в неї є тренер, який її веде, там все розказує, дає настанову і так далі. Це, ну, дійсно, це проблема держави. Якщо ви не можете взяти тренерів, ну, в них же є бюджет. Розумієте, так. Вони там на Олімпіаду умовно там 100 гривень, ну, умовно, та 100 гривень виділили. І там спортсмени, які ліцензію отримали. А потім, та тобі тренер не треба, Нестор поїде. А тобі тренер там Равіль поїде, ще там хтось там, Олена поїде, Наталя поїде, ще там хтось поїде на Олімпіаду. А вона ж розказувала, ця дівчина, що бігала там, все там вибивала. А де ж тренер, а де президент? Ну, одним словом. Я зрозуміла вашу позицію. Наостанок хотіла вас запитати, все ж таки,
є дуже багато політичних діячів, які час від часу досить цікавим шляхом змінюють свої політичні погляди, приходять з партії. Це називається перевзуватися в повітрі, це наша українська забавка. Скажіть, будь ласка, з ким би з них? Ні з ким. Нікого не товаришували. Я ні з ким з політиків не товаришу. Я маю приятельські стосунки, маю там, ну просто ну, вітаємося, так, щоб товаришувати. Ну, коли людина не може бути, знаєте, брехлива чи неправдива, там, вони в парламенті, ну, як ви спостерігаємо, сидять між собою, чубляться, розказують, хто там, хто як, де, від кого, як вони там. А потім виходять, обнімаються, цілуються. Їдальні разом обідають. В буфеті. У нас там, ну, в них, в Верховній Раді, хороший буфет. Да. Ну, ви ж там були, знаєте, так. Да, вони там все випивають, там товаришують, обнімаються і так далі. І що, жодного з них за всі роки, ви ж всіх знаєте, не було такого, щоб вам імпонував? Знаєте, мабуть, ні. А за кого голосували на цих виборах президентських? Президентських за Зеленського. Чим він вам так сподобався? Ну, новизною, мені... Ви за все нове, так? Я за все нове. У мене все останнє програмне забезпечення, комп'ютери, телефони, машини. Все останнє. Президенти, все хочеться щось нове. Він десь неправильно робить, я вам все кажу. Відверто кажу. Я маю, ну, як би, повірте, маю через кого як казати. Сперечаємося, сваримося. Але, ну, принаймні, це точно людина не тирить бабки. Знаєте, коли ви сидите в парламенті, ну, в кріслі, от ви сидите, да, ваш, і тут тече кисельна річка, а тут молочна річка, а ще зверху бабло падає. І ти не знаєш, чи тобі туди в руку встромити, чи ногу встромити, чи сісти. Так. Оце так завжди було. Зараз, мені здається, оця історія, ну, принаймні, а президент це був такий стілець, куди ти сідаєш, і тобі знизу газовий шланг. Зразу. От ти сідаєш, і ти вже нічого не робиш. От подивіться на наших олігархів. Звідти вони олігархи? Це все з повітря. Оце сьогодні ж відбулося засідання Кабміну стосовно електрики. Угу. Тобто для тих, хто споживатиме менше 250 кВт, там гривня 44 з ПДВ. А всі, хто більше, гривня 68 так і залишається. Хотіли 3,20 робити. Але коли почали ми всі розбиратися, люди торгують повітрям. Тобто собівартість електрики на енергоатомі копійки, реально копійки. А це скільки, уявіть, в ланцюзі сидять бажаючі, що він каже, давай на 3,20. І це ж люди, які ми ще з своїх податків платимо зарплату. Розумієте? І хочеться, щоб вся ця тема помінялася, бо вона існувала 30 років. Ми 30 років, ми там, тому що от так. Зеленський це змінить? Не знаю. Він виграє війну з російською стороною? Не від нього. Ви знаєте, давайте будемо відверті, не від нього це залежить. Я б навіть сказав, не стільки від нього. Це від нього залежить, але не повністю. Від нього залежить, може, там 20%. Це від все кон'юнктура світова. Теж треба правду говорити. Помре Путін, не помре. Прийде за Путіним хтось, не прийде. Як американці, там, як Європа, Німеччина і так далі. Багато нюансів. Американці все ж таки можуть вплинути? Ну, вони і впливають. Я знаю, що впливають, але в більшій мірі, щоб розв'язати цей конфлікт. Ну, вони впливають. Я не можу сказати, конфлікт – війна. Ну, для мене це війна. Ну, так, для всіх це війна. Вони, ну, працюють, але... Ну, у нас же записано в військовій доктрині, що це конфлікт. Записано, перепишуть. Справа в тому, що в них же ж, якби, Україна не домінант. Ну і в американців зараз Китай велика проблема, а в Китаї єдиний побратим – це Росія. Ну, це шалена геополітика, і ми повинні розуміти, що ми просто, ну, маленькі, ну, як би там не ображатися, ми маленькі там коліщатку в цій величезній грі. Але якщо ми самі чинимо супротив, то значить ми будемо примушувати цю коліщатку крутитися так, як нам треба. І чим ми швидше будемо ідентифікувати себе як держава, яка може гавкнути, може, вибачте, послати, може щось відверто сказати, може показати місце. Тим більше будуть якось прислуховуватися. Бо коли ми отак от сидимо, ну та отойди в сторонку там, чи кушать подано, ну як би так. А останній от... Але в цьому варіанті, якщо ми самі не будемо намагатися бути сильними і стійкими, ніхто за нас не буде сильним і стійким.
І те, що Ангела Меркель там 22 числа до нас їде, причому принципово не 23-го, не 24-го, вона 22-го приїде і поїде. Вона на Кримську платформу не буде залишатися. Але вона їде. Але вона їде. Ну, от одним словом. Я за таку більш жорстку політику. Я проти того, що ми ядерну зброю віддали. Ну, теж ми ж не знаємо обставин, там, Макарича. Але я погоджуюсь з Девідом Брауном, великим діджеєм, слуга народу, який нещодавно там сет запиляв. От, він каже, що а якщо б ми лишили ядерну зброю, то вони б нам башляли, щоб вона в нас стояла. Або брали гроші. Ну, в принципі, в чомусь він і прав. Да, абсолютно. Ну все, друзі, дякую. Дякую. А вам, любі глядачі, обіцяю надалі не менш цікаві зустрічі, бесіди. Почуємось і побачимось. У мене в гостях, або я в гостях. Ми разом були в гостях в чудовому музеї. Словом, я спілкувалася щойно з заслуженим журналістом України Василем Ковчуком.